Інша тема, яку у Сполучених Штатах доволі активно обговорюють зараз, це загроза з боку Китаю. На рівні, власне, Тимчасового комітету Конгресу США, який оцінює різноманітні виклики і загрози, які стоять перед американською державою в найближчому майбутньому, було заслухано такий проміжний звіт якраз учасників цього комітету, де сказано було про те, в ході виступів конгресменів, що Китай, власне, прагне очолити віз супротивників США на міжнародній арені. От, зокрема, конгресмен-республіканець Майк Галлахер згадав, знову ж таки, вислови промови Вінстона Черчилля, який раніше, перед початком Другої світової війни, називав озброєння Німеччини, намагання Німеччини наростити свою армію, військо, озброїти її максимально до зубів, штормом, який насувається. Цей шторм насувається знову, заявив цей же конгресмен. Ми бачимо, як Китай проводить найбільше за мирний час нагромадження військ. Ще от від Другої світової війни ми нічого подібного не бачили. І своїх друзів Китай має в Тегерані, Москві, Пхеньяні. Маємо подумати про такі уроки історії. Ну і, власне кажучи, інші теж конгресмени закликали ЦРУ і, власне, тих представників спецслужб американських, які відповідають за безпеку, прокоментувати сигнали стосовно того, як Китай себе поводить у теперішній ситуації, чим загрожує Сполученим Штатам і, власне, як може вплинути затримка оборонного пакету Україні на зростання ролі Китаю на міжнародній арені і зміцнення альянсу між Росією і Китаєм. Ну, китайці також, як ми знаємо, у січні доставляли секретні вантажі в Мінськ літаками і підозрюють, що це могла бути саме якісь зразки озброєння, які доставили до Білорусі безпосередньо до Москви. Власне кажучи, про те, які загрози зараз надходять із Китаю, як себе Китай поводить в стосунках із Москвою і Мінськом, спілкуємося в нашому ефірі з Артуром Харитоновим, президентом громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Артуре, вітаю вас, доброго ранку. Доброго ранку. Тож, детально я окреслив той момент, що, власне кажучи, у Сполучених Штатах дійсно про Китай говорять. Говорять про Китай як про загрозу зараз і акцентують на тому, що із Пекіна уважно спостерігають за розвитком подій, зокрема в Україні, і реакції західного світу на всі ті виклики, які ми спостерігаємо не лише на наших фронтах, але й в інших регіонах. Зараз цих викликів не бракує. Ну і перше питання, власне, я хотів би адресувати вам стосовно тих таємничих літаків, які приземлялися у Мінську в січні на початку цього року. Білоруські аналітики опозиційні зафіксували принаймні 4 таких рейси з 8 по 11 січня, коли транспортні літаки урядові з Пекіна прилітали до Мінська і щось там таємно розвантажували. Ну і є підозра, що це могли бути військові саме вантажі. Що, на вашу думку, відбулося? Ну, власне, про те, що Білорусь буде використовуватися китайцями як проксі для підтримки росіян, мені здається, ми обговорювали неодноразово навіть з вами, що мені здається, 2 роки тому, тому що були для цього підстави. Наразі в нас з'явилися факти, власне, білоруські спостерігачі підтвердили такі процеси. Ну, будемо дивитися, неможливо сказати, що саме там було. Єдине, що ми можемо сказати, що роль Білорусі така сама, як роль КНДР. Це 2 такі прокладки, 2 проксі Росії та Китаю. Китай використовуватиме Білорусь тоді, коли він, наприклад, не зможе певним чином активно використовувати КНДР. Ми бачимо, КНДР використовується, передається масове озброєння росіянам. Ну, у нас прийнято говорити, що це північно-корейське озброєння. Очевидно, що сама по собі Північна Корея мало на що спроможна без Китаю, враховуючи її абсолютну залежність від китайських ресурсів і загалом те, що китайські фахівці підтримують обороноздатність КНДР і її заводи. Власне, так само, як і певним чином росіяни. Нині підключили Білорусь до цього процесу. Це означає тільки те, що вісь зла, вона розрощується, вона стає сильнішою, і починають використовувати цю білоруську карту. Не просто так Лукашенко прибував до Сі Цзіньпіна двічі в 23-му році. Я думаю, що прибуде знову вже і в 24-му. Будемо спостерігати. Але те, що це має викликати тривогу і не тільки в Україні, це факт. Позаяк тут мова якраз про цей не просто трикутник, а цю множинність та автократії, які співпрацюють.